До прямої якоїсь фізичної війни. На нас ведеться постійна війна ментальна, нас знищують на всіх рівнях, пробують знищити, але завдяки нашій культурі, я вважаю, завдяки тому, що ми можемо тут зібратися і заспіватися на наших пісень, ми тримаємо свій рівень такий, тому всі герої тут, я вважаю, тут еліта, напевно, тернопільська свідома, дуже приємно. То будуть ковери, бо ми спитали. Ти заспіваєш, тішить гнізду. Я говорюсь, що через сили, що тіло гатує. З місту льду викалося, зіб'ється страх. Викохарев у полоні, я тут знайшов. Славу Господу!
Україна.